Та спілкуємося із Оксаною Джузо, захисником. Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Оксано, це звичайно добре, що люди беруть тварин із власне притулків. Добре, що ці притулки є. Однак ми вже дуже багато років так намагаємося якось порядкувати, зокрема тут у Львові, ситуацію із безпритульними тваринами, зокрема із собаками. Ми знаємо, що була велика така компанія чіпування, стерилізації. То чому і далі ці тварини безпритульні, вони продовжують ходити вулицями міста? Бо вже здавалося, за таку кількість часу мало б бути вже якийсь результат, правильно, зменшення кількості цих тварин. Та, на жаль, незважаючи на те, що Львів має всі заходи від чіпування до кількості відповідних ветклінік, стерилізації ВЛКП лев безпритульних, населення не обізнане в тому, що такі заходи є. Про це знають волонтери, які цим часто користуються. Так само мешканці, які мають тварин, вони не стерилізують тварин і своїх домашніх улюбленців залишають. Наприклад, останній випадок – підкинута киця з кошенятами, який місяць. Видно, що вона доглянута, домашня з ошейником. Підкинули в під'їзд, де живе волонтер. Приклад, нещодавно померло 5 цуциків, яким не вдалося врятувати. Був пост, підрудно вивезли 5 цуценят. Поки волонтери про це дізналися, пройшло 2 тижні, намагалися врятувати, всі цуценята від інфекції загинули. І ви зараз, я десь недавно бачила в соцмережі такий пост про те, що знайшли у ямі цуценя, яке туди викинули. Ну, мабуть, що власники, так, такі нелюди, зв'язавши йому лапи і навіть зв'язавши йому скотчем, рот, голову перев'язавши, аби не скаволів і не вибіг. Такий жахливий дуже випадок. Скажіть, от що можна зробити, як можна впорядкувати цю ситуацію, аби тварини не страждали від таких горе власників? Починати треба з інформування. В нас має бути більше соціальної реклами. Має йти навчання від дитячого садочку, в школах, в університетах. А от, наприклад, стерилізація, так? От раптом, наприклад, такі ситуації дуже часто бувають. Людина взяла кота, так, ніби відповідально поставилась, раптом виявилося, що це кицька під час медогляду чи ще щось. Вона може, наприклад, безкоштовно у Львові стерилізувати цю тварину чи ні? Ні, якщо це власник тварини, він має оплатити медичні послуги. Тобто це якась нас... така висока сума, нереальна? Ні, якась... наразі це, от я стерилізую безпритульних котів, так, це для волонтерів там 400 гривень коштує, для власників 450 гривень. Здавалося б, так? Можна собі кастрація кота, це для волонтерів 180 гривень, для власників 200 гривень. І це вирішує всі проблеми, куди діти потім цей приплод. Ну, бо добрих рук на всіх не вистачає. На жаль, на превеликий жаль. У неділю буде марш за права тварин тут у Львові. Це вже не перший рік проводиться. Минулого року теж він відбувався приблизно в таку саму пору, восени. 15 жовтня. Так, 400 людей, якщо не помиляюсь, у Львові зібралося. Так, у Києві була більша кількість людей. Тим не менше, готуючись до ефіру, коли я сьогодні перечитувала якісь матеріали про цей марш, то зіткнулася з великою кількістю дуже негативних коментарів з приводу цієї події, так, які люди залишають в соцмережах. Я прошу послухати, власне, ті думки, які люди залишили. Давайте послухаємо, тоді обговоримо їх. Гаразд. Може, борці за права тварин і їхнє хутро перестануть їсти м'ясо? Невже закриємо тваринні ферми і свиноферми? Кури, гуси, качки, перепела – теж кровоносні живі істоти. Як бути з їхніми правами? Невже закриємо птахофабрики? Впевнений, що ні. Отже, отримане за боротьбу бабло перемагає здоровий глузд. Спочатку я хочу побачити припинення нападів цих тварин на людей. Коли дзвонив зі сусідами у відповідні служби з проханням забрати з граю безпритульних тварин, вони кажуть, що їх немає куди розміщувати. Бачимо таке негативне ставлення людей так до цієї теми. Ну тут насправді все можна приплести, так, і низький рівень життя людей, і багато соціальних проблем, так, і багато хто скаже, що є проблеми більш нагальні, ніж врегулювання ситуації із тваринами. Тим не менше, як діяти в такій ситуації, так, як власне роз'яснювати людям, що це теж проблема, яку теж потрібно вирішувати? Та проблема зоозахисту, вона має бути поступовою, так, від найменшого до вже якихось більших цілей. Наразі треба хоча б зробити, щоб зменшити безпритульних тварин через гуманний спосіб стерилізацію. І, власне, ось та проблема, про яку говориться, вона насправді відпаде, так? Нікому так. Не буде страшно по вулицю ходити. Не буде, тому що не буде знову зграй, так? Не буде приплодів. Вони захищають свою територію, відповідно, маючи від людей негативне ставлення, вони нападають. Що ж, дуже дякую вам за те, що ми сьогодні з вами поговорили на цю тему. Будемо дуже сподіватися, що хтось, власне, почує, так, і
ті, хто мають власне тварин, подбають за те про те, аби все-таки зберегти вулиці міста безпечними. Дякую вам, пані Оксано. Нагадаю, ми спілкувалися з ІЗО захисницею Оксаною Джуз про права тварин, про марш, який відбудеться в неділю, а також про ситуацію і безпритульними тваринами, яка склалася у Львові.